На початку березня промисловий майданчик Чорнобильської АЕС відвідали представники Фонду чистого майбутнього. Головним завданням їх візиту була доставка зі Сполучених Штатів та передача закупленого фондом дозиметричного обладнання, яке призначено для підприємств зони відчуження, зокрема й для ЧАЕС. Метою цього візиту була доставка обладнання, закупку якого профінансував Фонд чистого майбутнього. Конкретно це обладнання, яке стосується дозиметрії та безпеки персоналу. Ми привезли два зонди SmartCam для безперервного контролю повітря, загалом 8 індивідуальних дозиметрів, два переносні пристрої для вимірювання потужності, а також обладнання загальної безпеки, а саме налобні ліхтарі. Основна частина нашої поставки – це дві системи SmartCam, які є пристроями безперервного контролю повітря. Вони дозволяють відслідковувати радіоактивні ізотопи в повітрі, і вони призначені для того, щоб робітники та персонал на майданчику були в безпеці. Ідея поставки індивідуальних дозиметрів полягає в тому, щоб персонал міг слідкувати за своєю дозою під час роботи протягом дня. В такий спосіб, будучи краще проінформованим про свою дозу, персонал зможе уважніше слідкувати, щоб не перевищувати дозволені рівні. За словами начальника радіоекологічної лабораторії ЧАЕС Валентина Кислюка, надане обладнання дещо збільшить арсенал пристроїв цеху радіаційної безпеки. Однак іноземне обладнання потребуватиме доукомплектування та перевірки. Лише після цього воно зможе перейти до роботи. Після пережитої окупації станція неабияк потребує поповнення парку обладнання, зокрема дозиметричного. Наші запити до благодійних фондів та організацій є дуже широкими, і ми завжди вдячні будь-якій допомозі, підбиває підсумки пан Кислюк. Цей візит у першу чергу направлений на доставку обладнання, яке може допомогти у поверненні до роботи та відновленні станції після окупації. Ми пишаємося тим, що ми забезпечили доставку цього обладнання, і в наші наміри входить привезти ще. Я б хотів сказати особисто від себе, що я дуже радий бути тут. Я дуже вдячний вам за прийом, а також за всі ті зусилля, яких ви докладаєте, щоб зробити ЧАЕС безпечнішою. А також за те, що ви захищаєте безпеку Європи і усього світу. Ви люди-герої. Дякую вам. You folks are really heroes. Thank you.